Доки інші сидять на уроках, вихованці козацького ліцею готуються до суботника. Сьогодні вони прибиратимуть територію на острові Хортиця. Треба у нього прибирати, бо від бруду забруднюється ґрунт і гинуть рідкісні рослини та тварини. Також не можна розпалювати тут багаття, бо від багаття може загорітися цілий ліс. І от ми прибираємо сміття заради того, щоб тут було чисто і гарно. На початку вересня відзначають День здоров'я, який традиційно проводять у школах. Зазвичай це спортивні змагання та ігри. Але за умов карантину організувати такий захід з великою кількістю учасників неможливо. Тож кожен клас мав змогу запропонувати свій варіант корисного дозвілля. Учні 4 класів школи-інтернати «Козацький ліцей» виявили бажання влаштувати суботник. Тут ми знову ж таки, перше, притримуємося карантинних умов. Друге, наводимо лад на своїй території. Остров Хортиця, Козацький ліцей, нам це близько, ми знаходимося поруч. І знову ж таки, екологічне виховання дітей. Я дуже сподіваюся на те, що діти, які самі беруть участь в цьому прибиранні, завтра, коли прийдуть на острів Хортицю своїми батьками, не зможуть залишити теж сміття просто десь під деревом. По допомогу звернулися до зеленого центру «Метінвест» у Запоріжжі. Організація надала весь потрібний інвентар – сміттєві пакети та рукавички, а комбінат «Запоріжсталь» допоміг із вивезенням сміття, надав машини. Загалом до заходу долучились понад 100 учнів, батьків та викладачів. Вони поділились на групи та прибирали територію за арковим мостом протяжністю у кілометр. Сміття ретельно сортували. По окончанню літнього сезону остров Хортиця переповнен пластиком і переповнен стеклянними бутилками. Думаю, 500 кілограм ми вже зібрали, але впереді ще велика дорога до моста. Я думаю, десь ще порядка тонни ми ще назбираємо. Зі своєї сторони ми хотіли би звернути увагу горожан нашого міста з посилом, що слідіть за чистотою, слідіть за природою, не допускайте загрязнення окружаючої середи. Одне з головних завдань зеленого центру «Метінвест» – робити акцент на правильному вихованні дітей. Вони, каже керівник представництва громадської спілки у Запоріжжі Олександр Балаба, бачать проблеми довкілля. Бачать, скільки сміття навіть у заповідній зоні, тож мають приклад, як робити не можна. Ми, як організація, яка завжди слідить за екологічними мероприятиями, готові зробити це мероприятие традиційним. Несколько раз в год убирать здесь по мере необходимости тот мусор, который сорят взрослые. Сделаем на этом акцент. Убирают дети. Вот и пусть взрослым будет стыдно. Поэтому остров Хортиця и заповедная зона с сегодняшнего дня на нашем контроле. Мы готовы отслеживать, убирать ее и наводить здесь порядок. Ксения Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.